Його ім'я відоме у всьому світі. Народний художник України, корифей Закарпатської школи живопису. Митець, який став основоположником художнього мистецтва Закарпаття – Йосип Букшай. Цього місяця минуло 125 років з дня, як він народився. Жовтень у житті творця був і справді знаковим. Саме цього місяця в Ужгороді вшановують його пам'ять. То була дуже трудолюбива, духовно багата особистість. За своє життя створив стільки шедеврів, що їх не вмістить жодна експозиційна зала. Усі його твори унікальні – пейзажі, портрети, натюрморти. Йосип Букшай – яскравий представник реалістичного живопису. Тарас – молодий художник. Хлопець більше 20 хвилин стоїть біля однієї із картин Букшая. Розповідає, не може відірвати очей, хоче досконало освоїти техніку художника. Каже, йому здається, що він перемістився туди, де свого часу стояв в митець із мольбертом. Справа в тому, що я навчаюся в Академії мистецтв, і це дуже велика школа. Ну, ви розумієте, це засновники, один із засновників Закарпатської школи як такої. Це такий один хороший реаліст, на мій погляд, знаючи свою справу. Митець дуже любив писати саме восени. Його близькі розповідають, саме в пору жовто-осіннього періоду художник творив. Недарма у мистецтві виник термін «осінь Букшая». Великою мрією Йосипа Букшая та його друга Адальберта Ерделі було виховати молоде покоління художників, закоханих у свою справу. Їхні мрії здійснились. Художники започаткували Закарпатську школу мистецтв. Працюючи на педагогічній ниві, виховали не одне покоління митців. Володимир Микита, нині народний художник України, академік, учень Йосипа Букшая, поділився спогадами про вчителя. То надзвичайно трудолюбивий чоловік був. То на перервах, коли викладав у художньому училищі, він встигав за ті 10-15 хвилин вийти з етюдником, з мольбертом на двір і когось намалював. Тобто він розуміння такого не мав, що може перепочити. Твоїх твор, навіть у пізерних творах, він духовний. Розумієте? Недаром, коли приступав малювати навіть пейзажі, починав із того, що хрещі поставив на його полотна. Так починав. Свого часу пан Володимир вирішив творити, однак не дуже вірили в його майбутнє близькі тоді юного хлопця, який щойно повернувся з армії. Саме він, хоч і прогавив час здачі іспитів у художній вуз, поїхав вступати. І саме Букшай побачив у полотнах молодого хлопця талант. Один із тих, котрі вирішили мене прийняти третій курс одразу училища. Я забухшай мене дипломну роботу і в нашому курсі, дипломнику. До той час я від нього отримав знання, і тим паче по розписю, котрою зовсім котра потім мені впослідці страшенно пригодилося при якихось ситуаціях. І до кінця життя зрозуміло, що були ми разом до смерті. Повірте мені, я його приймаю як генія. І таких учнів у нього було чимало. Навіть після смерті Букшая його картини залишаються не тільки шедеврами та спогадами, а й ними підручником для підростаючого покоління. Він такий своєрідний, що ні в кого немає, хоча є много наших, і він якось виділяється між ними, і є в чому вчитися, хороша база. Та не тільки на Закарпатті вчаться на творах митця. Закарпатську школу художників наводять в приклад молодим і в інших містах України. Закарпатська художня школа, яке є загальноприйнятим в усій українській землі, це поняття... Воно має причинні пояснення. Для мене це найперше. Носії, фундатори цієї школи мали професійну освіту в Європі. Вони були людьми високої мистецької культури, але вони були людьми високої культури загалом. І тому оце поєднання культура мистецька
і загальна інтелігентна ерудиція, загальна інтелігентна культура, ці поняття повинні бути обов'язковими для сучасного художника. Окрема сторінка творчості Йосипа Букшея – сакральне мистецтво. У заборони греко-католицької єпархії, підпільно наражаючи себе на небезпеку, творив розписи на стінах у кафедрального собору Мукачівської греко-католицької єпархії. Радянська влада розписи приховала під товстими шарами штукатурки, однак минулі роки собор повернули релігійній громаді, а розписи, зроблені Букшеєм, були віднайдені. Йосип Букшей є людина, яка прожила нелегке життя, але важливо є те, що він в тих часах, коли змушували творити стилі соціалістичного реалізму, в глибині душі залишився тим, ким він був. У нас розширена експозиція. Ми не трогали ті зали, де виставлені Йосипа Букшея сакральні твори. Просто ми доповнили тимчасовими виставковими залами, доповнили тими роботами, які ми могли, чисто по експозиції сакральний живопис, цивільний живопис, натюрморти, портрети і так далі, композиції. Документи, книжки, каталоги, ювілейні каталоги, різні друковані видання, представлені дитячі рисунки, які були зроблені ще в дитинстві Йосипом Букшеєм, це надзвичайно цікаво. Представлені сакральні полотна, ну це є власністю і фонду Букшея, і онука Букшея. Для мене Букшей – це взагалі ікона, на яку ми молимося, на яку ми завжди звертаємо увагу, якою ми вчимося. І зрозуміло, що не обов'язково мені подобати його мистецтво, повторювати його манери або стиль. Але для мене це високоповажна особа у мистецтві, яка заслуговує на велику повагу. Пам'ять про закарпатського митця, одного із фундаторів школи мистецтва, буде жити вічно. Золота осінь Букшея на його картинах залишається спогадом для його нащадків.